Мета сьогоднішнього візиту урядової делегації – це підготовка до донорської конференції, яка відбудеться в Лондоні 16 числа. На жаль, протягом тривалого періоду часу профільне міністерство нічого не зробило в тому питанні, щоб підготуватися до донорської конференції. І зараз очолить урядову делегацію до Лондона віце-прем'єр-міністр України пан Ващевський. Які основні меседжі і завдання треба виконати перед донорською конференцією? Парламент повинен прийняти закон для того, щоб дофінансувати Чорнобильську атомну електростанцію. І мова йде про 135 мільйонів гривень, які парламент повинен підтримати, щоб розподілити ці кошти і забезпечити вклад України в фінансування реконструкції і фінансування об'єкту укриття в тому числі.